пожалуйста. Пожалуйста, где дети? Вот ладно. Ласкаво просто. Сиділи. Найперше свято то святий Різдво, а друге свято святий Василь, а третє свято Іван Хреститель. Різдво прийшло, радість принесло. Василь прийшов, новий рік приніс. Іван Хреститель воду похрестив, воду охрестив золотим хрестом. А ви, милі пани, бувайте здорові та не самі з собою, а з Новим роком та з усім роком! Щоб гроші у вас були і здійснювались мрії. І щоб селище наше процвітало, щоб вдосталь всім роботи стало. Щоб комбінат наш рідний процвітав завзято, плідно. Щоб знайшов зарплату і газ на весь наступний рік для нас. І щоб електрика в ціні не скакала, а завжди під чорну п'ятницю попадала. І щоб грошей вистачало і на м'ясо, і на сало. Пане господарю, а дозвольте козу завести. Хай вона тут поскаче та й добро принесе. Де коза скаче, там жито. А де вибирає? Де не робиться, вибирає? Мама, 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 мама
третій пожиток, то решето вівса. Та ще трійка вся! А за тих кварт у горілки! А з цієї мови буде здорові! Дякую! Сіє, сіє! Посіваєм. Антиквара. Поділимося секретом. Ми всі з імунітетом. Ваша хата завжди була здорова і багата. Дякую. Час нам змоги не дає з вами погуляти. Бо доколи сили є, будемо щедрувати. Дякуємо цьому дому. Хайда, щедрівники, до другого. Хайда! Все буде гаразд, щоб ми і ви щасливі були.